Новини на Суспільному Волинь. У студії Ірина Сватула. Вітаю вас. Сьогодні у випуску розповімо, чи законно в одному з дворів Луцька різали дерева. Покажемо, як цього року відбувається подача документів на вступ до університетів. І розкажемо, за що волинянина і Юрія Шинкорука номінуватимуть на премію «Людина року Волинського краю». Про це та інше дивіться далі. П'ять дерев нині зрізали в одному з дворів спального мікрорайону Луцька між будинками на проспекті Соборності 13Б і проспекті Молоді 17Б. Мешканка однієї з багатоповерхівок Анна Гетменчук розповіла, зранку у двір приїхали працівники з бензопилами і почали працювати. Люди викликали поліцію і муніципальну варту. Детальніше в сюжеті Оксани Кот. Віра Петрівна свого прізвища лучанка не називає, живе у багатоповерхівці на проспекті Соборності 13Б. Каже, нищити дерева розпочали о 9-й. Вирізають, бо сказали, що в них на те є право і рішення. Ну, це сказали із того дому, з Молоді 17Б. Ми тут стали і все таки загазованість велика, багато машин, нема чим дихати, вирізають гарні дерева. От на якій підставі. Проти зрізання дерев мешканка будинку Наталія Рисак. В березні була реконструкція нашого всього двору. Укладання бруківки, всі були служби, які організовано спилювали дерева. І в нас спилялась та дорога прибудинкова, ця розширена дорога, спилялись дерева горіх, туя, інші деякі фруктові, каштан. Це все було проведено цілеспрямовано. Бруківочка, на якій ми стоїмо, укладена між деревами. Теж алейка, в спеку, бабусям за 30 градусів іти добре до магазину. Це вже не благоустрій, це вже тотальне знищення зелених насаджень. Ось і все. Для чого? Для картоплі. Позначила їх колишня голова ОСББ того будинку і вирішила, що вона хоче їх зрізати. На якій підставі, і вона мала це узгодити з нашою головою ОСББ. Ніхто цього не почув, вони самі собі вирішили це. Голова ОСББ багатоповерхівки, що розташована поруч на проспекті Молоді 17Б, Сергій Сироватка телефоном розповів, зрізування дерев замовили вони. Була екологічна інспекція, визвали ті дерева, які є пошкоджені чи вже підлягають внесення. Ми попросили їх обійти, щоб подивилися, які треба знести, чи можна їх зносити, чи не можна. То вони, по-перше, там одне на одному ростуться раз, по-друге, там є пошкоджені дерева. Для того визивали, щоб воно не росло просто як-небудь, і там не ламалося, не падало на доріжки, на машини. А те, що люди цирк роблять з того всього, ну то що ж я думаю. Аби перевірити, чи законно зрізають дерева, люди викликали поліцію та муніципальну варту. Тарас свого прізвища чоловік не називає, показує документи, згідно яких розпочав роботу. Каже, в документі йдеться про зрізування 22 дерев. Вона мені сказала, що це згідно цього ордера, оці позначені білою глиною дерева, оці підлягають зносу. Все відповідно до закону. Приїжджало два рази сьогодні патруль, дивився, документи в порядку. Старший інспектор відділу демонтажу та евакуації департаменту муніципальної варти Олександр Жигалюк каже, документи перевіряють. Голова ОСББ вказ даного будинку надав документи, а саме ордер на видалення зелених насаджень дерев. Від 25 червня можуть бути розпочаті тут роботи і відповідно там вказаний перелік дерев, які мають бути видалені, вони є позначені і також позначена територія. Зі слів речника патрульної поліції Богдана Павловича, порушень громадського порядку не фіксували. Дозвільні документи на зрізування дерев перевірили. Каже, порушень немає. Оксана Кот, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Продовжуємо випуск останніми даними захворюваності на коронавірус. 48 нових випадків за добу зареєстровано на Волині. Одна людина в Маневицькому районі померла. Одужало за добу 29 осіб. Усього станом на 13 серпня в області зафіксували 4471 випадок COVID-19. Одужало 3289 волинян, 96 хворих померло. А в Україні вчора хворобу виявили у 1592 людей. 22 пацієнти померли. Які загальні дані по регіонах ви бачите на карті? Загалом від початку пандемії в Україні, за офіційними даними, захворіло більше 86 тисяч людей. Понад 46 тисяч одужали, 1992 хворих померли.
А сьогодні розпочався прийом документів в університетах від випускників коледжів, училищ і технікумів на бакалаврат. Ці абітурієнти подають документи у паперовій формі, розповів відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Фещук. Каже, випускники шкіл подають заяви тільки через інтернет. У зв'язку з карантином кожен факультет приймає документи окремо. Абітурієнти можуть цього року вступати на 5 спеціальностей. У двох волинських вишах – технічному і східноєвропейському – побувала Оксана Євпак. У перший день прийому документів на ступінь бакалавра приніс документи Богдан Демчинський. Хлопець обрав технічний університет. Каже, хоч є можливість подавати документи на 5 спеціальностей, вступатиме на одну. Подає документи у паперовій формі. Все зрозуміло. На сайті зайшов, все знав. Документи зібрав, пішов, подав, прийняли і все. Світлана Матейчук закінчила Володимир-Волинський педколедж. Каже, принесла усі документи, щоб вступити і здобути диплом бакалавра в університеті. Оригінал диплому, говорить Світлана, подаватиме з 27 по 31 серпня, коли визначиться з вищим закладом освіти остаточно. Я подавала і на заочну, і на державну форму. Сьогодні перший день, але ще хочу пробувати поступати у Тернопільський національний педагогічний університет на ту ж саму спеціальність. Євген Рацін розповідає, планує вивчати спорт і спортивне виховання. Каже, звернувся за допомогою до консультаційного центру, щоб створити електронний кабінет і подати заявку на вступ через інтернет. Я звернувся сюди, щоб відсканувати свої фотографії та документи, бо вдома немає змоги. Заявки на вступ від випускників шкіл приймають тільки в електронній формі, розповів відповідальний секретар приймальної комісії Андрій Слащук. Каже, про кількість державних місць ще говорити рано. Цього року очікують стільки ж вступників пільгових категорій, як торік. Це близько 200. Діти-сироти, це діти-інваліди, це діти-батьки, яких пропрацювали понад 15 років на підземних роботах, це діти, які вступають із Чорнобильської зони, маючи категорію першу або другу, і найбільша частка у нас тих батьки, яких брали участь в АТО, ну або ООС, або ж самих, власне, значить, учасників ООС. Приймати документи у паперовому форматі простіше, ніж в електронному, бо виникає менше помилок, каже відповідальний секретар приймальної комісії Юрій Фещук. Додає, переважно абітурієнти вступають на 3 спеціальності з 5. Хтось подає, звісно, всі 5. І це, як правило, ті, хто хочуть знайти своє державне місце. Є ще діти, які або ж твердо впевнені в своїх знаннях здобутих, або ж ті, хто чітко знають, що їм потрібно, вони знають, що вони це собі можуть дозволити, які одразу там подають, ну, скажімо, там на транспортні технології і більше там не подають на інші спеціальності. Юрій Фещук розповів, прийом документів на бакалавра триватиме до 22 серпня. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. Продовжуємо випуск новин. Із Ковельської виховної колонії вивезли 23 засуджених. Триває процес закриття закладу, який хочуть продати, розповів директор колонії Іван Абрамчук. Таке рішення ухвалили в Мін'юсті. Коли мають закрити заклад і як це вплине на ресоціалізацію підлітків? Далі в сюжеті. На відео Ковельська виховна колонія. Її закривають. Нині тут 12 вихованців. На початку карантину було 35, розповів директор виправного закладу Ігор Абрамчук. У зв'язку з пандемією коронавірусу знімальну групу не пустили всередину. Тут шостий рік відбуває покарання Олександр. Має 25 заохочень і чекає на суд, хоче отримати умовно-дострокове звільнення. Мені допомогло вплив вихователів адміністрації колонії і засуджених, бо деякі засуджені вже тут перебували, в покарання вже давніше, і вони вже змінили своє, ну, світогляд, і вони мені допомогли, об'яснили, розказали, що треба змінитись, треба трошки краще ставитись до життя. Із Ковельської виправної колонії, каже її керівник, вихованців переводять у Кременчуцьку. Це вже втрата соціальних зв'язків, та які переважна більшість західного регіону. Тому для неповнолітніх важливо мати контакт з своїми рідними. А в наш час економічної кризи батьки не мають змоги навіть за 200 кілометрів переїхати,
А що говорити, коли це буде 600-800? Це опять вже негативний вплив, і на процес ресоціалізації буде впливати край недобре. Самоствердилися вже в своєму колективі. І знову це переживати заново дітям – це дуже-дуже складно і дуже важко. І це можливі і навіть і бунтарська поведінка. Для ресоціалізації, тобто пристосування засуджених до життя в новому співтоваристві, у колонії діяла співпраця з громадськими організаціями, які реабілітовували через спорт і мистецтво, розповіла начальниця служби у справах дітей міста Ковеля Жанна Вельма. У нас було двоє хлопців, які дійсно тривалий час в цьому реабілітаційному центрі проживали. І на сьогоднішній день в одного досить гарні показники по спорту. Він тепер на федерації міжрайонного рівня вийшов. А другий створив сім'ю, проживає у нас в Ковалі, вже має дитину. І теж ділиться своїм негативним і позитивним досвідом з хлопцями, які відбували покарання. Нині в області на обліку в поліції перебуває 111 неповнолітніх. Злочинність у порівнянні з минулим роком зросла, розповіла начальниця сектору ювенальної превенції Нацполіції області Інна Остапович. Вона збільшилась набагато, на 15%. Якщо в порівнянні із 2020 роком, то цього року діти скоїли 108 злочинів, минулого року скоїли 98 злочинів. А вже позаминулого, 2018 році, 94 злочини. Не закривати ковальську колонію – таке звернення надсилали в Кабмін і Мін'юст депутати міської ради, розповіла економістка міськради Лідія Ляшук. Бо це, каже, збитки для казни. Загалом втрати бюджету в зв'язку з закриттям ковальської виховної колонії в рік сягнуть більше 800 тисяч гривень. Ковальська колонія працює з 1966 року. Цілодобово тут є 124 працівники. Вихованцям дають середню освіту та технічну за 8 спеціальностями. Згідно наказу Мін'юсту, 13 вересня – це крайній термін, коли має бути вивезено останнє засудження. Процес консервації він може затягнутися на декілька місяців до року, тому що це і майновий комплекс, це і звільнення людей. Оформлення – це забезпечення консервації об'єктів належним чином, щоб його зберегти. Ну і плюс і приведення штату до нових. Це буде залишатися декілька чоловік на охорону, на обслуговування цих будівель, які лишаються. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь. Волинянина Юрія Шинкарука, який витік з води 10-річного школяра, номінуватимуть на щорічну всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року» та «Людина року» Волинського краю, розповіла Суспільному керівниця відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Ірина Ворогрук. Докладніше дивіться далі. Волинянин Юрій Шинкарук розповідає про подію більш як двомісячної давнини. 6 червня чоловік разом із товаришем Максимом Шишоліком рибалили на березі ставу, що у селищі Маневичі. Помітили, що за декілька десятків метрів у водойму з пірсу стрибали діти. Каже, четверо малих випірнули на поверхню води, один почав тонути. Коли я підбіг, дитина була вже повністю в воді. Максим Шишолік говорить, за лічені секунди товариш перескочив дерев'яні перила і стрибнув у воду одягненим. Я його вже на мостик підняв, почали там йому відкачувати, від цей, що він воду відкашляв. Він вплив, і ми вже побачили, що він просто вже руками маше, а вже голови не видно з води. Він вже почав іти до дна, і ми побачили, що цей. Ну, як він нам казав, що він вже не перший раз, тобто вже тоне, раз був, чи хтось його теж спас. На місці надали першу домедичну допомогу малому, і він пішов додому, каже Юрій Шинкарук. Продовжує, дітей, які приходять сюди плавати чи вудити рибу, бачить щодня. Не минає цього місця, з його слів, і хлопчик, якого врятували. Ми його тут часто бачимо, коли сидимо. Він вчився плавати. Він зараз досить непогано плаває, тому що цей острівець вже обпливає повністю, а на той момент я не вмію плавати. От коли ми його дістали, що ти туди поліз, він, я не вмію плавати, вчуся. Це будинок, де проживає врятований школяр зі своєю мамою. На час знімання двері у помешканні нам ніхто не відчинив. Сусіди про хлопчика говорять таке. Хазяїн хороший. Як іде по ягоди, то поки мати два рази нагнеться, то він відро назбирав. Такий енергійний, дуже швидкий. Я конкретно про той випадок не знаю.
Керівниця відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ірина Варварук розповіла, що на ставі, де врятували 10-річного школяра, купатися заборонено. З її слів, із початку року на волинських водоймах загинули 34 людини, із них четверо дітей. За липень місяць 10 людей, які загинули на Волині на водоймах, але 9 при цьому ж і порятовано, серед них троє дітей. Ірина Варварук каже, рятувальники не рекомендують купатися у місцях, не визначених органами місцевого самоврядування. З її слів, спеціальних місць, обладнаних рятувальними постами, на Волині 35. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь. І до спортивних тем. На Луцькому стадіоні «Авангард» триває другий день чемпіонату України з легкої атлетики серед юніорів. Сьогодні Тарас Курецький із Любешова в змаганнях зі спортивної ходьби першим здолав дистанцію у 10 тисяч метрів. Ця медаль стала сьомою для команди Волині. Під час першого дня змагань волинські легкоатлети вибороли 6 нагород – 2 золоті, срібну та 3 бронзові медалі. Президент Федерації легкоатлетики Волині Володимир Рудюк розповів Суспільному, що ці змагання були під загрозою зриву. Чому – дивіться далі. Юніорський чемпіонат з легкої атлетики – перші в країні змагання після початку пандемії коронавірусу, розповів президент Волинської федерації легкої атлетики Володимир Рудюк. 450 самих учасників, крім судді, офіційні особи. Змагання були на грані зриву, але Луцьк, на щастя, вивели з червоної зони. Волинська легка атлетика має лідируючі позиції, особливо приємно за Любешівську ДЮСШ. Сьогодні вони, як ДЮСШ, одні з кращих в Україні. Волинська спортсменка з Любешова Івана Кух розповідає, під час карантину їй доводилось тренуватися в лісі. Під час забігу на 1500 метрів спортсменка здобула золото. Інша волинянка Юлія Петрик стала третьою. Ми всі з дівчатами, хто забігли, всі дружимо, дуже добре спілкуємось, але на змаганнях ми розуміємо, що ми конкуренти і кожен сам за себе. Я задоволений тим, що вона тактично виконала мої повністю вказівки, що я їй сказав. Були трошки помилки на останніх 600-500 метрах, ми вже це вже обсудили, як то кажуть, по гарячим слідам. Киянка Ірина Панаріна фінішувала першою на 100-метрівці серед дівчат. Незадовго до цього 19-річна спортсменка здобула срібло дистанції бігу з бар'єрами. 12.01 – мій результат на 100-метрівці. Мій особистий рекорд – 11.92. Але так як був карантин, то це хороший результат. Я планувала 2 золота, але вийшло як вийшло. Срібло і золото. Але я теж задоволена. Бар'єри мені максимально було важкувато бігти, а от на 100-метрівці я вже розбігалася і вже показала більш-менш нормальний результат. Микита Барабанов із Запоріжжя став чемпіоном юніорського чемпіонату України з легкої атлетики в забігу на 400 метрів. Результат особисто для мене просто чудовий, так як умов для тренувань під час карантину фактично не було. Ми десь і на піску бігали. У мене є рідний брат, то я брав його замість штанги і присідав з ним. Віктор Попко, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. На цьому інформаційний випуск завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Facebook та на сайті Суспільне.Медіа в рубриці «Регіони». На все добре!